Утримання від осуду свідчить про те, що аскеза довела монаха до Бога. Навіть коли чернець суворо постить та важко працює, але осуджує ближніх, то його зусилля марні. Тоді можна твердити, що аскеза привела його лише до чванливості. Аскеза допомогла йому підживити свою гордість та підвищити почуття власної вартості. А коли хтось через аскезу пізнав самого себе і витримав перебування в келії, то у нього зникає бажання осуджувати інших, коли в свідомості постає те, що він уже витіснив. Тому в багатьох сентенціях отці нагадують, що треба бути самим собою, дивитися правді у вічі та не осуджувати інших. Якось Ава Пимен запитав у Ави Йосифа: «Скажи мені, яким чином я маю стати монахом?» А той відповів: «Якщо хочеш усюди віднайти мир, то що б ти не робив, повторюй собі: хто я? І не осуджуй нікого». Теодор Сперми твердить, що людина, яка пізнала солодкість перебування в келії, втікає від ближніх, водночас не гордуючи ними. Також пише: «Один з братів запитав якогось старця: чому я так часто осуджую моїх співбратів? Той відповів: тому що ти не знаєш самого себе. Бо коли хтось знає себе, то не зауважує помилок інших». Осудження інших завжди свідчить про те, що ми ще не зустрілися з собою. Тому побожні люди, які обурюються через інших, ще не пізнали правди про себе. Побожність ще не допомогла їм поглянути у вічі правді про себе і про свої гріхи. Бо, як каже Ава Мойсей, хто двигає тягар своїх гріхів, не дивиться на гріхи ближнього. Утримання від осуду є для монаха не лише критерієм справжньої аскези, але й способом, за допомогою якого він може віднайти внутрішній мир. Якщо ми припинимо осуджувати інших, то отримаємо від цього користь. Якось один брат запитав у Ави Пимена: «Отче, що мені робити, коли мене огортає смуток?» Старець відповів: «Нікого не вважай за ніщо, не осуджуй і не знеславлюй нікого, а Господь обдарує тебе миром». Осудження ближніх не приносить миру, бо коли ми когось осуджуємо, то підсвідомо відчуваємо, що ми також недосконалі. Відмова від осуджування інших та від висловлювання їхніх вироків – це шлях, що веде до осягнення внутрішнього миру. Дозвольмо іншим бути такими, якими вони є. І собі також це дозвольмо. Монахи виконують те, чого вимагає Ісус під час нагірної проповіді: «Не судіть інших, і вас не судитимуть». Відмова осуджувати ближніх породжена зустрічю із самим собою. Тоді людина пізнає усі свої помилки, розпізнає темні закутки своєї душі і бачить: те, за що вона осуджує інших, носить також у собі. Коли ж інша особа згрішить, то не обурюється, а пригадує собі свої гріхи. Психологи твердять, що коли ми нарікаємо на когось, то зраджуємо те, що насправді є в нас самих. Ми проєктуємо на інших свої хиби, витіснені бажання та потреби. Ми нарікаємо на когось замість того, щоб поглянути в очі правді про себе. Давні монахи вимагають, щоб ми позбулися цього механізму проєктування своїх вад на інших, а замість цього мовчали. На думку монахів, мовчання допомагає припинити процес проекції, а також навчитися бачити в поведінці інших дзеркало, яке відображає нас самих. Про це йдеться у деяких сентенціях отців. Ава Пемен казав: «Написано: скажи про те, що бачили твої очі. А я кажу вам: не говоріть навіть про те, чого можете торкнутися рукою». В такій ситуації один брат сполохував. Якось йому здалося, що його брат грішить із жінкою. Засмутившись, він підійшов і штурхнув їх ногою, гадаючи, що їх двоє, і вигукнув: «Припиніть урешті-решт, скільки це ще триватиме?» Але, як виявилося, замість людей там лежали всього-навсього снопи збіжжя. Тому кажу вам: навіть якщо можете торкнутися чогось рукою, не осуджуйте. Пемен усвідомлює те, що людина вміє переносити свої мрії у реальне життя.
В одній сентенції він розповідає про брата, який власні сексуальні фантазії переносить на снопи жита. В них він бачить те, що йому постійно підказує його уява. Тому Пемен так недовірливо ставиться до будь-якого осудження, що навіть забороняє нам думати, що ми здатні зауважити гріх іншої людини. Якщо ж навіть так станеться, то насправді ми зауважуємо лише власну фантазію. Мовчання – це відречення від будь-якого проєктування чогось на інших людей. Коли Авва Агатон щось побачив і його серце хотіло висловити осуд, Авва промовив до себе: «Агатоне, не чини цього!» І його думки заспокоїлися. Коли бачиш, що хтось грішить, молися до Господа такими словами: «Прости мене, Господи, бо я згрішив». Осудження інших людей засліплює і не дає змоги побачити свої помилки. А мовчання дозволяє досягнути глибшого самопізнання. Тоді особа не приписує іншій своїх помилок. Про це йдеться в одній сентенції. У келії відбувалося зібрання у справі одного брата, що згрішив. Усі старці висловлювалися, лише один отець Петро мовчав. Потім він підвівся, взяв мішок, наповнив його піском і закинув собі на плече. А в руці тримав кошика, де було лише трохи піску. Отці запитали його: «Що це означає?» А отець Петро: «Мішок, наповнений піском, це мої гріхи, яких є дуже безліч. Тому я тримаю їх позаду себе, щоб не завдавати собі зайвого клопоту, і лише плачу над ними. А тепер погляньте на цих кілька помилок мого брата, які я несу перед собою. Я говорю так багато, щоб засудити його, і така поведінка є негідною. Мені годилося радше двигати перед собою свої гріхи і думати про них, а також просити у Бога прощення». Тоді старці підвелися і промовили: «Цей шлях справді є шляхом спасіння». Такі символічні дії допомагають нам зрозуміти, як часто ми схильні осуджувати інших людей. Можливо, нам видається, що ми розмовляємо про ближніх, уболіваючи за їхнє спасіння. Насправді ж, ми щиняємо стільки галасу довкола їхніх гріхів, тим часом як наші гріхи важать набагато більше. Але ми просто не хочемо у цьому зізнатись. Нам також треба такого отця Петра, який доброзичливо і делікатно допоможе нам зрозуміти, що не можна зосереджуватися на гріхах інших. Було б ліпше, якби ми молилися за них і в молитвах відчували, що всіх нас можна оскаржити за скоєння гріхів, і ніхто не може гарантувати, що не скоїть жодної помилки. Навіть якщо наш брат справді грішить, ми не повинні його засуджувати. Авва Пемен зауважує: якщо хтось грішить і не зізнається, кажучи «я не грішив», не засуджуй його. Однак якщо скажеш: «брате, не занепадай на дусі, але у майбутньому остерігайся гріха», тоді спонукаєш його душу до покаяння. Замість того, щоб засуджувати інших, ми маємо віднаходити їх для Бога, виявляючи їм свою любов. Про Авву Ісидора, просвітера, розповідали ось таку притчу. Якщо хтось мав справу з упертим братом, або ж зі слабким, недбалим чи зарозумілим, і хотів вигнати його зі спільноти, то Ісидор казав: «Приведіть його до мене», і приймав його, рятуючи завдяки своїй здатності розуміти інших. Монахи безнастанно прославляють мовчання. Для них це шлях для зустрічі із самим собою та відкриття правди про власне серце. Та є ще один шлях звільнення від постійного осуджування інших. Нам завжди загрожує небезпека оцінювати та осуджувати людину, яку ми зустрічаємо. Досить часто ми ловимо себе на тому, що засуджуємо та даємо вирок. Натомість мовчання не дозволяє висловлювати осуджування інших і допомагає людині поглянути у вічі правді про себе. Мовчання забороняє переносити свої вади на вади інших людей. Старці добре знають цю небезпеку, коли наші думки та слова постійно зосереджені на інших. Про Авву Агатона розповідали, що він упродовж 3 років тримав у роті камінь, аж осягнув стан безмовності, і не осуджував братів навіть у своєму серці. Часто ми мусимо свідомо вчитися мовчати,
щоб і наше серце зуміло відмовчуватись. Ще нам треба виразно заборонити собі висловлюватися про іншу людину, щоб ми могли подивитися на неї без упереджень. Колись монахам досить часто закидали, що вони нещадні в своїй аскезі. Однак у багатьох поученнях та пригарних притчах про милосердних ченців зауважуємо щось цілком протилежне. Це правда, що для монахів стримування від осуду було критерієм прямування до Бога. Той, хто засуджує інших, насправді ще не пізнав себе. Нині існує чимало релігійних рухів, які живуть коштом інших, підпорядковують собі інші рухи та не славлять їх. Якщо хтось змушений предстояти у поганому світлі тих людей, що вибрали інший духовний шлях, то його дорога також далеко не досконала. Знеславлення інших вказує на те, що в серці цієї людини живе сатана, до якого вона не хоче признатися і витісняє його, приписуючи його дію комусь іншому. Якщо ж хтось насправді пізнає себе, то буде милосердним також до інших. У глибині серця така людина знатиме, що всі ми однаково потребуємо Господнього милосердя. Безнастанним чудом Божої благодаті є те, що Він дозволяє добру перемагати зло у нашому єстві. Однак мовчання для монахів є чимось більшим, аніж лише стримування від осуду. Це духовний шлях. У мовчанні ми зустрічаємо себе і свою дійсність. Мовчання – це також спосіб звільнитися від думок, які нас постійно поглинають. Йдеться не лише про зовнішнє мовчання, але й про мовчання серця. Однак зовнішнє мовчання може бути допоміжним для стишення нашого серця та емоцій. Про Авву Мойсея, що за молодості був грабіжником, із якого часто насміхалися через його дуже темну шкіру, розповідають таке. Якось відбувалася чергова зустріч у келії, на якій старці хотіли випробувати Авву. Отож ставилися до нього зневажливо, кажучи, «Чому цей етіоп перебуває з нами?» Весь час Авва Мойсей мовчав. Коли зустріч закінчилась, отці запитали у нього, «Невже тебе не роздратували ці слова?» А він відповів, «Звичайно, що роздратували, та я вирішив мовчати». Авва Мойсей у душі обурювався на несправедливі слова братів, але свідомо мовчав, щоб його емоції також втишились. З допомогою мовчання він переміг своє роздратування. Він не дозволив, щоб несправедливість запанувала в його серці, а хотів вилікувати рану за допомогою мовчання. Якщо голосно говорити про свої рани, то це, безперечно, добрий спосіб їх загоїти. Сучасна психологія дуже виразно показує це. Мовчання також має лікувальну дію. Воно може заспокоїти емоції, щоб наше єство очистилось, так як молоде і каламутне вино, яке завдяки витримці стає прозорим. Другий аспект мовчання – це визволення. Мовчання визволяє в нас те, що постійно поглинає – наші думки, прагнення та все те, що хотіло б нас характеризувати і чого ми так спазматично тримаємося. Поки ми прив'язані до своїх успіхів, доти наше життя перебуває у мертвій точці. А мовчання – це мистецтво звільнитися та відкрити у собі інший потенціал, тобто самого Бога. Якщо Господь буде моїм фундаментом, я зможу бути свобідним від власної професії, суспільної ролі, міжлюдських стосунків та всього, чим володію. Тоді мене не характеризуватиме доброзичливість або її відсутність, а мою ідентичність не формуватиме ані успіх, ані маєток. Визволення – це зустріч з моїм внутрішнім джерелом. Це відкриття у душі істинного багатства – Бога, який є подателем усього, що потрібне мені в житті. Для давніх монахів вправлятися в мовчанні – це мета сама у собі. Вони мовчать, щоб осягнути єдність із Богом. Зустріч із собою та визволення – ось два обов'язкові кроки на шляху до Бога та єдності з Ним. Мовчання – це насамперед мистецтво присутності, мистецтво жити теперішньою миттю. Якщо нашу голову постійно бомбардують якісь думки, то вони стримують нас від того, щоб бути присутніми у конкретну мить, у конкретному місці. Отож, ми присутні та щоразу в іншому місці. Якщо зосередитись на оцій конкретній миті та присутності в ній, то це дасть нам змогу зустріти Бога. Мета мовчання – це поєднатися з Богом та відкритися Йому,
щоб він наповнював наші думки та почуття, щоб ми відчули його у глибині нашого серця та сприймали як чисте джерело нашого єства, джерело, яке ніколи не висихає, тому що воно Боже.